Вітаю на ЮАСУМИ. Тема дня в ефірі. Сумська міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» замінила частину реклами з партійними логотипами на цитату В'ячеслава Чорновола. Дозвіл на встановлення всієї конструкції наразі чекають. З урахуванням всіх побажань та зміркувань кращого естетичного сприйняття було вирішено замінити частину вивіски шляхом розміщення нової. А стосовно того, чи є в нас погодження, на даний момент документи знаходяться в департаменті архітектури та погодження буде отримано найближчим часом. Відповідно до порядку, дане питання розглядається на комісії, потім рекомендується чи не рекомендується на розгляд виконавчого комітету, і після отримання рішення виконавчого комітету оформляється дозвіл. Відповідно до положення і до порядку, на фасадах розміщується, для заяви потрібно вказати місце і габарити розміщення, а в зміст управління, відповідно до законодавства, не повинно втручатися. Треба зазначити, що попередню рекламу партійної всеукраїнської організації «Батьківщина» встановила без дозвільних документів над меморіальною дошкою В'ячеслава Чорноволу на початку листопада. На будівлі, в якій знаходиться місцевий осередок всеукраїнської організації «Молодий народний рух», її голова, власне, Андрій Рибалко, тоді був проти такої реклами. Ми запитали в нього про ставлення до нової вивіски зараз. З одного боку, ми це розцінюємо як крок на зустріч здоровому глузду, і похвально те, що вони прибрали рекламу своєї політичної партії, бо вважаємо, що Чорновіл – це загальнонаціональний герой. З іншого боку, все одно залишаються питання щодо законності цієї вивіски, і це вже питання до управління архітектури і до інспекції з питань благоустрою. Знову ж, ми не розуміємо, чи це тимчасово, вони цю цитату повісили, чи це так буде завжди. Нагадаю, що 6 грудня за рекламу ВО «Батьківщина» інспекція з благоустрою міста Суми склала протокол про адміністративне правопорушення за встановлення цієї реклами. 14 січня адмінкомісія розглядатиме цю справу. В цілому у Сумах, треба зазначити, інспекцію з благоустрою за 2018 рік складено більше 400 протоколів за розміщення незаконної реклами. Наскільки системно відслідковується така реклама та яка процедура притягнення до відповідальності, говоримо сьогодні у темі дня. І гість студії Руслан Галапьоров, начальник управління інспекції з благоустрою міста Суми Сумської міської ради. Вітаю вас у студії. Доброго дня, вітаю. Власне, пане Руслане, якщо продовжуючи тему, яку ми вже розпочали, за вашою заявою, якщо на засіданні не буде надано дозвільних документів, окрім штрафних санкцій, розглядатиметься можливість демонтажу цієї реклами. Власне, як ця процедура відбувається, як це буде далі? Так, 14 числа відбудеться адміністративна комісія при виконавчому комітеті і буде відбуватися розгляд справи за дане порушення. В разі, якщо на адміністративну комісію не будуть надані дозвільні документи, комісію будуть прийматися відповідне рішення щодо прийняття штрафних санкцій за незаконне розміщення, вивіски чи то реклами, як це буде вважатися, а також буде подаватися за рішенням адміністративної комісії до управління архітектури на примусовий демонтаж цієї конструкції. В разі, якщо будуть надані документи дозвільного характеру, то вже комісія буде приймати рішення і щодо штрафних санкцій, і для подальших дій з цією рекламою. А як я вже зазначила, більше 400 протоколів складено вашу інспекцію, власне, за 2018 рік. А в принципі, чому виникає така ситуація, за якою можливо розмістити рекламу без дозвільних документів, рекламу, оголошення, вивіску, будь-що? І, власне, чому це, можна сказати, популярне явище, якщо більше 400 протоколів, те, що виявили? Ну, якщо бути точніше, 451 протокол за 2018 рік складено було. Тема стала актуальною в 2018 році, тому що ми бачимо, що місце перетворюється на так званий, як всі зараз привикли називати, Шанхай. Реклама з'являється на фасадах будівель історичної значимості, інші фасади. Нові будівлі, які у нас виростають в місті, будуються, вони тільки добудувалися, заліплюються рекламою і, як правило, незаконною.
В зв'язку з цим було прийнято рішення спільно з архітектурою опрацювати це питання. І інспектори такі рейди здійснюють постійно, щоденно, не тільки за неприбирання там сміття і все. В повноваження входить виявлення незаконно розміщеної реклами чи то вивіски, як зачасту вважають суб'єкти господарської діяльності. Справа в тім, що, як вже говорить практика, ми спочатку вішаємо всю цю рекламу, а потім, коли виникають які певні проблеми, всі бігуть до архітектури для погодження її. Але ж є певні критерії, які дозволяють її розміщувати і також забороняють. І після того вже виникає питання, що не тільки штрафні санкції лягають на того суб'єкта, а й приходить до примусового демонтажу в подальшому. А ви зазначили, що, власне, у 18-му році тільки така ситуація виникла? Чи все ж таки для міста це вже не перший рік проблематична? Ні, проблема ця виникала і раніше, але просто 18-й рік, так сказати, більш, ну, сказати, жорстко пішла інспекція в цьому напрямку працювати, оскільки у нас багато з'явилося нових мережевих магазинів, які просто заліплювати почали на всіх територіях міста Суми. Ну і в цілому всі суб'єкти, глядячи на це, починають робити неправильно, не як так треба. Проблема посягає в тому, що зачасту суб'єкти, які замовляють сам рекламний засіб, не цікавляться тим, чи це реклама, чи це вивіска, і взагалі-то потребують якісь документи дозвільного характеру чи інші документи. Як правило, ось приходячи на адміністративну комісію або до інспекторів, кажуть, що відповідно до закону про рекламу, це у нас є вивіска, і вона не потребує дозволу. Так, якщо це дійсно відповідає до критерії вивіски, то дозволу не потребує, але відповідно до порядку розміщення вивісок на території міста Суми, вони повинні мати паспорт вивіски, який теж затверджується і погоджується архітектурою. Як правило, цього нема. А в рекламній агенції, які виготовляють таку конструкцію, які де добропорядні, які недобропорядні, не повідомляють про це людям. Тому, ну, це вже проблема тих суб'єктів, які замовляють таку рекламу і не з'ясовують обставин, чи потрібно отримувати якісь дозвільні документи на таку рекламу чи ні. А якщо говорити в цілому у місті, всі так вчиняють, чи все ж таки є суб'єкти, які вчиняють за правилами, і наскільки це довга процедура погодження всіх цих дозвільних документів, наскільки це складно зробити, а якщо це ще коштовна річ, ну, тобто за це треба платити чи ні. Тобто, якщо це проблема, чи це не є проблемою, як це відбувається? На мою думку, я проблеми взагалі не бачу. Я не буду називати конкретні магазини або там фірми, які звертаються до нас. Справа в тім, що кожен суб'єкт має право розробити цей паспорт. Ми будемо вести справа в тім, що поняття плутається в плані реклама і вивіска. Давайте ми условно будемо називати все рекламою, а я буду дещо коректувати в подальшому. Ось справа в тім, що щодо вивіски, то мають право розробити взагалі самостійно, не замовляючи, не витрачаючи ніяких коштів. Також вони можуть звернутися до будь-якої організації, яка виготовляє там будь-чимто проєкти або якісь інші документи, і виготовити цю вивіску. Це вже залежить від того, яке бажання, яку вивіску хоче бачити той суб'єкт, який її буде розміщувати. Тому ми взагалі не бачимо проблеми для того, щоб оформити спочатку документи, а потім на підставі затверджених документів виготовляти вивіску. Тобто оскільки не йти обратним шляхом? Так, а у нас іде зворотній шлях. Ми спочатку розміщуємо, потім питаємось зробити документи під те, що вже існує. А не завжди те, що вже висить, відповідає тим критеріям і вимогам щодо розміщення вивісок. І тоді виникають питання. Щодо погоджень, я не відповів, це управління архітектури. Дані документи заходять до них на канцелярію і знаходяться на розгляді. Вони можуть бути як і повернені на допрацювання, можуть бути і погоджені, і все. Ну, тобто раціональніше було б спочатку погодити, а потім вже замовляти, щоб і не витрачати кошти, і не зазнати штрафних санкцій. Власне, от щодо штрафних санкцій, які розмір цих штрафних санкцій передбачені, от встановлені незаконних реклами, вивісок, оголошень, таке інше? Штрафні санкції сягають в критеріях від 850 гривень до 1700. Як я вже зазначав, ще не тільки штрафні санкції можуть бути застосовані, але і подальший примусовий демонтаж. В разі, якщо і відбуваються такі випадки, що люди приходять і приносять на комісію адміністративну дозвільні документи, або є обставини такі, що у людей були документи, а не своєчасно вони не продовжили термін дії того паспорту, тому комісія розглядає об'єктивно це питання, закриває іноді такі справи і надає змогу дооформлювати документи належним чином. Угу.
Власне, ваша думка щодо штрафних санкцій, наскільки вони дієві, наскільки їх розмір відповідає, скажімо, тому, щоб він дійсно налякав, да, або передстеріг тих суб'єктів, які розміщують рекламу, до того, щоб цього не робити незаконно, а піти шляхом законним? Дякую за таке запитання. Ну, насамперед, як вже говорить практика, то штрафних санкцій замало. Більш дієва стає все ж таки примусовий демонтаж, оскільки штрафні санкції, там, навіть якщо максимально 1700, то є у нас деякі такі суб'єкти вже не рік, просто сплачують ці штрафні санкції, навіть не вживають жодних дій. А коли проходить демонтаж, то самі конструкції стоять значно дорожче і тому вже більш дієві. От ви сказали про демонтаж, я розумію, що це трохи не ваша сфера діяльності, але все ж, наскільки вам відомо, скільки демонтовано з тих більше 400 протоколів, скільки демонтовано незаконних конструкцій? Близько 50 рекламних засобів. Досить незначна кількість, якщо зважати на всі протоколи. Так. Про що це говорить? Як говорить, опять-таки, практика, ми спостерігаємо все ж таки, більш пішло оформлення документів. Більш з'являються вже суб'єкти, які спочатку проводять цю роботу. І є такі, які приїжджають до нас з інших міст, мова йде про інших суб'єктів, які зустрічаються, з'ясовують, як правильно робити і приводять у відповідність, сплачуються штрафи, вони приводять у відповідність, будуть терміни, за які вони там привели відповідність. Ну, у людей є такі, що по 20 об'єктів вони приводять без проблем взагалі. Ви сказали про те, що, в принципі, штрафних санкцій іноді недостатньо, і вони не досить впливають на суб'єктів, які розміщують рекламу чи вивіски незаконно. А щодо розміру штрафних санкцій, хто їх може змінити, підвищити у чи ці компетенції? Розмір штрафних санкцій можуть змінити лише в разі зміни адміністративного кодексу, оскільки це передбачено адміністративним кодексом. Це вже вищого рівня прийняття рішення на місцевому місто рівні. Місто на це не може не вплинути. Вплинути. На мою думку, обов'язково треба збільшувати в цьому напрямку штрафні санкції. Отже, я розумію, що багатьом суб'єктам не подобається про те, що я зараз буду казати, але ж давайте ісходити із того, що конструкції, які розміщуються біля входу, на дахах і тому подібне, оскільки вони зроблені без будь-якої документації всього, де є гарантії того, що при вході особа, яка там клієнт або хтось інший, ось в зимовий період буде обмороження і ця вивіска не накриє відвідувача магазину там або якоїсь установи. Треба думати і про це. Є такі рекламні конструкції, які обов'язково не тільки з архітектурою погоджувати, а на сьогоднішній день колишнє Держгірпромнагляд, якщо це конструкції дахового там призначення і тому інше. Тому там багато критерій, що це не тільки реклама, але і безпека наших мешканців, відвідувачів магазинів. А власне, якщо ви говорите, що місто не може вплинути на розмір цих санкцій, да, штрафних, останнього разу на вашої пам'яті, коли ці штрафні санкції переглядалися? В 2009 році були збільшені штрафні санкції. І, власне, з того року більше ніяких змін не відбувалося? В збільшенні ні. Ну, вони збільшились з того проміжку часу, вони значно збільшились і так, але, критерії повинні бути. Кажучи, тоді, у 2009 році, це ще можна було говорити про якийсь значний, скажімо так, розмір штрафу. Зараз, на 19-й рік, вже 10 років, це інша сума, якщо говорити. Ну, зокрема, інспекції з благоустрою і управління архітектури в місті, у нас є ще Держпродспоживслужба, з якою ми теж іноді співпрацюємо. Вони теж проводять перевірку рекламних засобів, але за критеріями тих повноважень, які вони мають. Ну, власне, я хотіла далі питати, ви трошки мене виправдали про Держпродспоживслужбу, але поки ми до цього прийдемо, ми подивимося сюжет. У липні цього року мій колега Ігор Стрільцов робив матеріал про незаконну рекламу, на якій була зображена зброя. І на момент створення сюжету, а це був липень, ще раз нагадаю, ця реклама майже 4 місяці висіла на вулиці Соборній у Сумах. На ній люди у військовому спорядженні та зброя. З березня цього року її намагалися зняти, адже за законодавством реклама навіть іграшкової зброї заборонена. Що тоді вдалося дізнатися? Дивіться у сюжеті, далі ми переходимо до обговорення. І
історичний центр міста – Соборна 34. На будівлі ось такий банер-розтяжка. З березня цього року його намагаються зняти, адже за законодавством реклама навіть іграшкової зброї заборонена. Розміщена реклама комп'ютерного клубу «Підземка», на якій чітко видно зображення зброї та сцена насилля. А спеціалістами управління було складено протокол по факту цього порушення і також постанова про накладення санкцій. Всі ці документи, починаючи з листа, ми намагались вручити суб'єкту господарювання, який здійснює діяльність в цьому клубі. За інформацією міського управління архітектури, на розміщення такої реклами дозволу не видавали, тож банер підлягає демонтажу, як незаконно встановлений власником. За витягами з державних реєстрів керує клубом Роман Макаренко. Така сама людина значиться як засновник і власник ТОВ «Ритм Макс». Основна сфера діяльності – оптова торгівля електронною технікою. Зареєстрована фірма на Охтирській, 17. Це гуртожиток. Фактично місце розташування – провулок Терезова. Зайнятий не може з вами поговорити, можу номер оставити. Скажіть, будь ласка, ви власник інтернет-клубу «Підземка», так? Да? Да. Вашу інтернет-клубу виносила припис інспекція з захисту прав споживачів. Там вони вважають, що ваша реклама, яка там висить, вона незаконна, тому що пропагує насилля і так далі. Ви в курсі, не? Ні, не в курсі. Вам архітектура давала дозвіл на цю вивіску? Спасибо, я не хочу вам предоставляти цю інформацію. Штраф, який має сплатити підприємець – 5 тисяч гривень. Чи має така реклама негативний вплив на дітей? У дітей, так скажемо, з хиткою, з незрілою психікою, ось ця картинка, зокрема, може викликати ось спробу наслідувати такій формі поведінку. А вона, ну, відверта на картинці, вона агресивна. Тобто, якщо допомогти дитині інтерпретувати цю картинку по-іншому, з точки зору того, що це лише реклама, і що це лише картинка, і в житті так не буває, то, в принципі, ніякої шкоди для дитячої психіки вона нести не буде. Отже, переходимо до обговорення і далі. Власне, тільки що ми зрозуміли для себе, да, що є окреме завдання, окрема робота інспекції з благоустрою, і є окрема робота, яка ведеться щодо цього питання Держпродспоживслужби. Власне, за якими критеріями хто що відслідковує? Поясніть, будь ласка, різницю. Держпродспоживслужба має право відслідковувати критерії там, проведення акцій, які визначаються на рекламному засобі там, іншого характеру. А інспекція з благоустрою перевіряє наявність законності розміщення. От, зачасту ми бачимо біля входу в приміщення, там, магазини, висять так звані скрепки. От, даний тип конструкції в місті Суми заборонений взагалі. Є на нього мораторій і будь-які погодження не можуть бути взагалі. Але ми досі зустрічаємо такі конструкції. Також конструкції характеру, які знаходяться біля входів, на вивісках іншого характеру. Оце вже справа займається інспекція з благоустрою. Отримує певні документи, якщо вони в наявності є, то питань нема до того суб'єкту. Якщо, як ми вже говорили, таких документів нема, то вже зживається ж інші. Тобто тематичне питання – це більше до Держпродспоживслужби? Чи тематичним питанням ні, також ви займаєтесь? Інспекція з благоустрою тематичного характеру до складу і змісту реклами немає ніяких відносин. Угу. Наскільки, власне, от як цей моніторинг відбувається, хто задіяний у цьому моніторингу, наскільки він системний, як часто це відбувається? В місті працює 10 інспекторів, у кожного є закріплені за ним свої вулиці і райони. І ось такі рейди відбуваються щоденно, і при виявленні такої незаконної реклами, будь-чимто вивіски, вживаються ж дії щодо притягнення їх до відповідальності. Щоденний контроль іде постійно. Постійно. Люди ходять кожного дня і бачать, що з'явилась нова вивіска, значить, треба запитати дозвіл на документи. Окремі райони є, графіки, не знаю, там певний перевір, як це відбувається? Це відбувається кожного дня, зранку, майже до вечора, інспектори ходять по території міста і з'ясовують, тобто, у них і прибирання. Грубо кажучи, у них якась є наявна карта погоджених вивісок реклами, да? Там, я не знаю, вони визначають. Деяку інформацію ми отримуємо, робимо запити в ту ж архітектуру. За правилами вже кожен, хто має свою територію, він вже знає,
де є документи, а скільки він заходив, знайомився, перевіряв і все. Ну і якщо ми знаємо, що з'явилася нова реклама, то необхідно зайти і перевірити наявність. Зачасту, як правило, це 95%, що дозвільних документів на це немає. Про це говорить вже практика. Все ж таки, хоча ви говорите, що ви не відслідковуєте тематичний зміст цих незаконних реклам, реклами цієї незаконної вивісок, але все ж таки, з вашого, скажімо, досвіду, зі ваших спостережень, а що найчастіше? Це реклама політична, це реклама послуг, це реклама товарів, що найчастіше зустрічається? Реклама послуг і товарів. Послуг і товарів. Так. А рік, який у нас зараз, 2019, буде виборчим роком, наскільки це буде просто проблема? Чекаємо на цей рік вже всі ми і розуміємо, що нам треба буде спостерігати які дії. Я навіть теж не буду називати політичні сили. В місті Суми вже навіть був демонтаж однієї з політичних сил. Така реклама була присутня, демонтували в центрі міста. Інші звернулися у нас, отримали штраф теж і звернулися, оформлюють документи. Я думаю, що з цього питання у нас ще буде неодноразова і зустріч і з вами, і в цілому, що всі вибори ми проходимо тому, що розміщуються палатки, клеються на стовпах, де не заманеться людям розміщувати цю політичну рекламу. Тому з цим питанням ми попередньо звертаємось до голів політичних сил, що, будь ласка, просимо вас все ж таки підтримувати, вживати там дії, щоб не розміщувати таку рекламу або оголошення в невизначених для цього місцях. Але, на превеликий жаль, все ж таки ми спостерігаємо, що все одне місто наше заклеюється, і потім декілька ще років ми спостерігаємо всіх цих діячів. Окрім тих перевірок, які здійснює, власне, сама інспекція, наскільки містяни, громадяни можуть вплинути на те, щоб на зменшення незаконної реклами у Сумах, як це можна вчинити? У мене більш навіть є прохання. Розумієте, це не тільки мова йде про рекламу. За будь-які порушення у нас чомусь триває так, що спочатку люди все бачили, люди знають, а потім вже, коли проходить певний час, тоді з'ясовують, а чого ви нічого не робили? Ну, а чому ж ніхто не сповістив? Ви розумієте, що 10 інспекторів на все місто, які займаються ж не тільки рекламою, повністю всіма питаннями, вони можуть десь щось і не відстежити. Для оперативності я пропоную телефонувати містянам або тим же суб'єктам господарювання, яких там може там за якісь конфліктні ситуації. Служба 1580 в місті працює цілодобово на всі ці моменти можна зателефонувати, вони передають зразу це там і до архітектури, і до інспекції з благоустрою. Якщо це не робочий час, то необхідно звертатися, щоб фіксували це правоохоронні органи. Думаю, телефони називати, знають правоохоронні органи. Тобто викликати, грубо кажучи, поліцію, нехай фіксують протоколом. Обов'язково фіксувати все. Розумієте, зокрема того, що коли вивішується реклама, місця проведення цих робіт повинно бути огороджено, встановлені сигнальні стрічки там, і тому подібне. Отже, вертаємось до того, що і сама конструкція може впасти, і та особа, яка працює, є норми охорони праці, скільки людей вона повинна працювати. Захищена, по суті, так, в такій ситуації. Так. І ми зачасту, у нас є такі питання, ми складаємо протоколи за місця, які проводяться роботи без огородження. Ми розуміємо, що людина теж може впасти і пошкодити. Якщо вона впала і пошкодила себе, це одне питання. А якщо вона понесе ще й наслідки когось там дитини або іншої людини. Це все повинно відслідковувати. Такі моменти, будь ласка, телефонуйте, ми будемо раді, наоборот, що з нами співпрацюють мешканці. Ну, таким чином, власне, можемо впливати також на те, що відбувається, на незаконне встановлення конструкції, реклами, оголошень, вивісок. І можемо також на це, власне, безпосередньо самі впливати. Так. Хотілося би ще додати мешканцям щодо реклама, точніше оголошення, які розміщуються на будинках, на стовпах. Шановні мешканці або там інші особи, які це роблять, зрозумійте, що, по-перше, це навіть доволі таки немалі штрафні санкції для тих осіб. Вони не заробляють стільки коштів, їм платять по 100, по 200 гривень за розміщення цих оголошень, але штрафні санкції там від 1360, 1700, такі штрафні санкції. Зокрема, цього в цілому місто становиться зовні не
негаразди. І по-третє, з наших кишень, з містян виділяються кошти для того, щоб потім очищувалися ці стовпи, опори там, і будинки. Навіщо витрачати ці кошти? Ми можемо витрачати там на ремонти будинків, ще іншого чогось, а ми будемо витрачати на чистку, ну, на чистку, незрозуміло. Монтаж, так, роботи, так, які, по суті, можна попередити, щоб це не відбувалося. Так. Дякую. Дякую за те, що були сьогодні зі мною в ефірі, за те, що ми сьогодні обговорювали, власне, таку тему, як зовнішня реклама. Зовнішня реклама і законність її встановлення. Це була тема дня. З вами була Олена Бурнос. Побачимось знову на UA Суми.